Хочу сказати, що мої життєві плани, які я собі будував своїх ранніх років, вони ж ніяк не йшли в розріз з тим, що мені подарила Соломія. I need you closer. Can we go somewhere no one knows or leave our world? Познайомились ми з Гордіон дуже давно, 8 років назад. Коли я побачила Гордія вперше, то він мені такий видався кумедний, несерйозний, але милий. Якось ми були дружбою і дружкою наших найкращих друзів на весіллі. І там Гордій почав мені розповідати про... Не пам'ятаю дослівно про що, це було пов'язано з квантовою фізикою. Я не дуже сильна в ній. От, але я тоді подумала, ого, Гордій виявляється такий розумний. А наступного разу після весілля я прокидаюся вся сліза, заплакана, тому що розумію, що влюбилася, а взаємності то нема, і починаю за ним трошки так вже слідкувати в компанії. I need you closer, can we go somewhere, no one knows. Буквально через півроку, напевно, або 5 місяців нашого спільного зустрічання ми почали розуміти, що це не просто дружба, чи не просто якась симпатія. З тих пір, коли ми поцілувалися перший раз щиро, то я запросила його на побачення. Without all the fear and all the drama, when no one, no one knows us, when no one, no one knows us, when no one, no one knows us, so where? Я думаю, ти будеш мене надалі дивувати.